Вони вистояли, не вистояв бетон. Сьогодні вшановуємо пам'ять незламних захисників Донецького аеропорту, українських кіборгів, які впродовж понад 240 днів. 8 років тому боронили цей стратегічний об'єкт. Нині згадуємо подвиг бійців. Відповідно до ініціативи самих воїнів, 20 січня вшановуємо згідно з наказом Міністерства оборони України та головнокомандувача Збройних сил. А з нами у студії львів'янин Олег Височанський, який брав участь в обороні Донецького аеропорту, військовослужбовець Збройних сил, директор будинку воїна і ветеран російсько-української вже війни. Ми пам'ятаємо ці бої за Донецький аеропорт. Воїни, що його отримували, той поруйнований ДАП, вони стали кіборгами, так? Ми вперше почали вживати це до наших воїнів, але тепер, після початку повномасштабного вторгнення Росії, таке враження складається, що вся Україна перетворюється на ДАП, так? А всі воїни стають кіборгами. Які у вас зараз відчуття після повномасштабного вторгнення? Ну, після повномасштабного вторгнення, я впевнений, що були десятки, а певно і сотні таких потужних кровопролитних боїв, оборона Маріуполя, Сєвєродонецька, а чого коштує Білогорівка. І там, тобто, нас багато тепер, справді, історики ще напишуть. І в наш час є багато матеріалів, багато свідків будуть написані славні. Але саме тоді, в той час, коли була ця гібридна війна, то бої в самому терміналі Донецького аеропорту і біля нього – вони справді були на той час досить запеклі і такі кровопролитні. Ну, на цей момент там також кидалися підрозділи, не найгірші, скажімо так, щоб взяти Донецький аеропорт, але вдавалося стримувати. Ми бачимо зараз ситуацію з Бахмутом і з районом Бахмуту, де відбувається щось схоже. Так, ворог просто перемелює себе об цю фортецю, як це було і в Донецькому аеропорту. Донецький аеропорт, що ви розуміли, він був під постійним обстрілом, і це артилерійський, це танковий обстріл, а танк – це дуже прикра штука, бо він б'є точно, і в нього там кожних 3-4 секунди вилітає снаряд, і то були сотні, тисячі снарядів в день. Тобто саме пекло, воно досить, напевно, схоже, бо я також з хлопцями своїми солідару спілкуюся, але ми мусимо за кожен кусок нашої землі стояти. Чим дорожче вона йому обійдеться, ми їх виснажимо. Якщо в аеропорту загинуло там біля 150 хлопців за всю оборону і там пару сотень поранено, то ворог поніс вкратність, може в 5, може в 10 раз більше втрат. І цей кусочок тої землі виповнено, йому дуже дорого він заплатив. І тільки таким методом ми як мусимо перемолоти, то касапське м'ясо, бо інакше велика страна. На жаль, от ви пам'ятаєте останні дні, ви бачили останні дні оборони Литовища, вже після поранення вас лікували, зокрема, у шпиталі Дніпра. Так? Туди доправляють військовослужбовців з передової, і вихідними росіяни скоїли не інакше, як теракт у Дніпрі. Вони вбили 40 невинних людей, влучили ракетою, яку от ми обговорювали в ефірі, якою цілять в авіаносці, вони нею вдарили в звичайну 9-поверхівку. І розуміємо, що знали, куди бити, це не якась помилка. І розуміємо також, що стратегія не залежить від того, хто командує військами. Так, нищать цивільних, нищать енергетику. І як гадаєте, чи це теж один із методів цю війну затягнути, щоб Україна, втрачаючи ресурси, не могла боротися? Знаєте, я сьогодні почув такий цікавий факт, що на початку 2000-х ми віддали 360 ракет Х-22, якийсь там борг за газ, чи він був уявний, чи не уявний. Ми десь, якщо взяти, ми самі частково винні в тому, що ми не серйозно ставилися до безпеки. І навіть останні роки є багато питань, але ми будемо їх задамо після тут перемоги. Питання, чи ми не серйозно ставилися, чи так була побудована система? Побудована була пострадянська система. І тим, чим він лупить тими ракетами, вони не призначені для того. На таких відстанях в них їхня точність розліт сотні метрів. Тобто цілити в якийсь об'єкт такою ракетою, це і вони розуміють, що це нереально. Це відмазка, яку вони можуть. Так, і тому що та й взагалі з точністю у них, повірте мені, не дуже. Але та кількість, в якій частково й винна Україна, бо вона віддала ті, ми ще в 2000-х роках мали ту 22-й, які запускали ті ракети. Собі уявляєте, от у нас зараз було би ескадрилля і тих 400 ракет.
була така... Чим би то обернулося для них? Ну, даром, але, по законним цілям. Так, але ворог готувався до війни, і підготовка до війни – це не тільки озброєння армії, це роззброєння твого потенційного ворога. Чим він успішно займався? Є така промовиста світлина, бачила в мережі, з Дніпра, де рятувальник тримає обгорілу обкладинку під, ну, не підручника, а книги Кучми, де пише «Україна не Європа». «Україна не Росія». І от згадували так само ці ракети Х-22, які передали фактично росіянам. Повертаючись до питання, чи не намагаються вони таким чином затягнути війну і ввести нас в такий стан, де ми просто затягнемо конфлікт, не зможемо триматися? Ну, тут є малесеньке «но», я би сказав. Якби це було, ми були одні, як майже більшість свою історію з ворогом віч на віч, це би методика спрацювала. Але зараз з Україною весь цивілізований світ, якщо взяти просто з нами 60% світової економіки, з ними той один нещасний, і не знаю. Тобто затягувати війну, з одної сторони, так, ми платимо здоров'ям, життям, нашими бійцями, нашими цивільними людьми, які гинуть, руйнація країни. Але, з іншої сторони, подивіться, як ми крок за кроком, ми поки не перезброїмося і не отримаємо все повністю. Навіть цей самий танк сучасний, він хоче працювати з підтримкою на полі, з авіацією, зі всім. Це все має працювати в комплексі. Так само та протиартилерійська боротьба. Він це не тільки від радару. Це має бути верху безпілотник, підна гармата. І все це так. І обзв'язок, обслуговування. Ну от вийде танк, і в нього перегорить запобіжник. Банальний. Ремонт, до речі. Ремонт. Пішов його на лавету і знов через всю Україну куди? До Польщі, до Німеччини. Тобто за тими танками мають йти ремонтні батальйони, мають йти навчені спеціалісти. Якщо на мене, то самі часи гірші попереду, позаду, і попереду буде важко, але є вже реальне світло в тунелі. Таким шляхом переозброєння, перехід на сучасну зброю, в нас є шанс перемолоти то військо орків, бо інакше не назвеш. Ну, тут в них є два тепер визначальних моменти. Так, один, ми бачимо, що вони починають вчитися вже на полі бою і міняють свою тактику від цих маршових колон безкінечних, так як вони починали, до тепер війни малими групами, тобто вони вчаться від нас. Це помітно на полі бою? Це помітно. Ну і плюс вони почали досить, я також маю інформацію, нагло працювати в... Ну, відповідний контингент. Зеки, вагнерівці, от наші хлопці, зараз реально ми полюємо на їхню еліту, бо вони, треба признати, непогані бійці, і вони мають досвід війни, там, Сирія, Центральна Африка, і вони застосовують досить сучасні методи ведення війни. Виконавців в них має бути менше. Ну, і, наприклад, останні ті касетні снаряди американські, що криють 7 гектарів, це просто... Виходить групка, як ви кажете, авіарозвідка, і це, і один раз, і нема групки. І так, один снаряд, один групка, і порахуємо. Інакше в нас тільки вся це має взаємодія. Зараз, якщо навіть хочу дати таку досить позитивну оцінку, від того, яка була взаємодія нас в 2014-2015 році, і оснащення, зв'язок, і все решта, і зараз це небо і земля. Тобто... Такими війна робить все пришвидшує. Нема часу роздумувати. Тобто багато речей, які би до війни би розсусолювали, проводили якісь там перевірки, сертифікації руками. Угода. Одна з систем і зв'язок, яка почала готуватися в 2014-2015 році, її тормозили, то ДБР, то СБУ там перевіряло державні кошти. Якби не війна, вона зараз є в Збройних силах. Вона за пару місяців запрацювала. І таких речей є маса, їх є, ну, сотні, я рахую, напевно, таких досконало. Ще, що це коштує життя і здоров'я наших воїнів, але... Ну, і тут друге питання. В нас це коштує життя кожного воїна, і ми переживаємо за це життя і цінуємо життя кожного воїна. Натомість ворог може не рахувати свої втрати, вони перейшли вже понад 100 тисяч, їм все рівно, вони продовжують другу чи третю вже хвилю мобілізації і планують взяти ще 500 тисяч, зробити армію 2-мільйонною. А взагалі, як ви бачите, в них можливість оснастити цю армію є, чи вони будуть вже задіювати свою улюблену тактику часів Другої світової, ми будемо йти просто людським валом?
Ну, воно буде працювати до пори до часу. Все одно, скільки збанок наповниться і перевернеться. І так само вони думають, що вони ще собі положили 100, так само легко положить 200, 300. Ну, я так не думаю, цей світ технологій, інформатики. Це не колись ти мав газету «Правду», що там написали, більш ти нічого не міг знати. Тепер люди все одно, вони черпають інформацію. І багато історія говорить, війна виснажує, тим більше, якщо війна, хоча б треба віддати, там Геббельс ховається від їхньої пропаганди, ну, буде кінець. Ніхто не думав, що така глиба Радянський Союз взяла одного дня трісла за 3 дні. Я думаю, що така історія буде і з Російською Федерацією. Тільки коли це станеться? Ми можемо тільки гадати. Такий приклад був удару по Макіївці, коли він стався, і там загинуло понад 400 їхніх новомобілізованих. В них були великі проблеми, як це потім передати, розказати, пояснити. Визнати, це ховали, та тягнули, бо ну навіть 400 тих самих одномоментно загиблих не вагнерівців, не зеків, а новомобілізованих їхніх громадян. Ну от ми їх, до речі, називаємо чмобіками, так? Часткова мобілізація, все правильно. Ну, ми робимо таку доволі емоційну абревіатуру, так, яка характеризує це, точніше, не абревіатура, таке нове слово собі творимо, і відповідне ставлення воно теж демонструє. Але разом із тим маємо розуміти, що ворог, навіть озброєний нехай саперною лопаткою, це ворог, який може завдати втрат, завдати болю, завдати шкоди. І ось хотілося би запитати, чи справедливо нам зараз, очікуючи перемоги, яка, звісно, буде, применшувати силу ворога, недооцінювати його. Ні, ніякому разі. Розумійте, боєць все одно, він так, вони вчаться на ходу, вони платять страшну ціну, але боєць, який пройшов 2, 3, 4, 5 боїв, він набирається досвіду. Він набирається досвіду, він стає небезпечний. Я хочу сказати, що наші мобілізовані також мали підготовку і особливо в квітні, в травні, коли були ті найзапекліші бої в червні, багато з наших хлопців з бригади набирали бойовий досвід на полі бою і на першій лінії. Так, і були втрати, не за браком досвіду і все решта, але воно набувається, це найкраща школа. Угу. Ну, не просто так військові експерти минулого кажуть, що війну виграють легко поранені, які вертаються на поле бою, вони найдосвідченіші. Так, і ще одне, до цього досвіду мусить бути мотивація. Бо навіть досвідчений, озброєний боєць, якщо він не має мотивації, він розуміє, що він тут робить. І це він при першій нагоді розвернеться, кине і піде досвідчено зробить жест доброї волі. Так, тобто він зробить доброї волі, бо йому треба жити, він не розуміє мотивації. Оця мотивація... Ми захищаємося, в нас є мотивація. Так, у нас є мотивація, і мотивація у нас є величезна. Але людина теж і фізично, і морально замучується. І от тут вже, звичайно, не мені, але стратегії наші мають це розуміти. І бачите, прийняли постанову, що обов'язкова відпустка 10 днів. Ну, я рахую, хоча це мало. Це хоча б 25 днів треба, щоб я по собі сижу перший днів. Ну, ротація повинна бути повноцінною. Ротація, знову питання, чому нема повноцінної, значить є з тому проблеми і так далі. Ну, головне – шлях. Зброя, сучасна зброя, наші хлопці, повірте мені, настільки до цього творчо підходять. І зараз, як виглядає там аеророзвідка, навіть там, скажімо, в тому підрозділі, де я працюю, і як вона виглядала в 2014-2015 році, ну це прогрес, це якби літали на парашуті, а тут сіли і на звуковий літак. Наші хлопці дійсно швидко вчаться. Мені сподобалось таке порівняння, що в українських воїнів на 2-3 вищі освіти, а в російських на 2-3 судимості. Ну, це просто характеризує... Ну, в тому є дуже велика доля правди, тому що з тими бійцями нас люди з двома, з одною, реально... Тож, тих, що я оточую, то 100% кожен другий має вищу освіту, а той не одну. Це 100%, а може і двоє з трьох. Ви згадували, що шукаєте елітних, так, військових, зокрема, намагаєтесь їх вирахувати. Отак коротко, яке співвідношення ось цих елітних росіян до гарматного м'яса? Ну, їх нема. Їх є декілька тисяч, може, не буду я... Ну,
декілька тисяч їх є, тих таких добрих. І вони їх також шанують, і за ними реально йде полювання. А оті всі речі, оті всі штурми, ті верблюди, що носять бика і все решта, вони, та, він реально, він сидить, оцей професіонал, це мені хлопці розказували, недавно спілкувався, якраз пересидав, він сидить, він ними керує, він сидить за тим самим квадриком, він сидить цей, і він ними як телятами там поганяє, ти наліво, ти направо, ага, відкрили вогневу точку, він наводить туди цей, та вони досвідчені, це треба признати, і по них треба працювати. Але якщо в тому снаряді касетному пару сотень тисяч голок і 7 гектарів клеють, то й вистачить на кожного по декілька. Знаєте, час неблаганний, завершується наш ефір, але ми не можемо не спитати вас, якою ви уявляєте перемогу для України. Тобто, коли настане цей день перемоги, коли ви зможете сісти, спокійно випити кави і сказати «все, ми перемогли», як це має виглядати? Перемога остаточно настане після того, як Росія має розсипатися. Поки цей монстр буде триматися купи, він буде відживав 20-30 років, і ця війна буде продовжуватися це сотнями років. Перемога – це розпад тої недоімперії зла на малі держави, які не будуть мати таких можливостей, які не будуть мати того і економіки, і саме головне, тої ржавої ядерної зброї, яка невідомо, як вона спрацює, і чи вона спрацює взагалі. Це є така загроза світова, на то є великі світлі голови в цілому світі, і хай подумають, як його добити. Ну, так виходить, що нашою зброєю, нашими людьми, але вже, може, хай буде, тільки щоб було результат. Дуже вам дякуємо. На цій позитивній ноті ми будемо прощатися не лише з вами, але й з нашими телеглядачами, адже на сьогодні наш ефір завершується.